Це був відкритий чемпіонат України серед юнаків та юніорів, який проходив у місті Провере. Хмельницька область представляла 32 спортсмени. У нас 16 золотих, 3 других місця, 8 третіх. І на також у цьому чемпіонаті розігрували ліцензії на чемпіонат світу. Наш спортсмен Сабар завів перше місце і завів ліцензію на чемпіонат світу в Італії, який буде проходити в вересні місці.